дуже хороший старт, дуже хороший гандикап для кременчуцької команди. І тим паче зараз ми дивитимемося за вкиданням у зоні крижаних вовків. Це хороша спроба для команди господарів створити ще одну результативну атаку. Вовків поки що нічого не вдається в атаці. Було лише кілька китків і то повз ворота. Гордюшин поки відпочиває у цьому поєдинку. Можливо, далі по ходу першого періоду, далі вже по ходу другого і третього періоду ми вже бачимо більше праці від голкіпера Кременчука, більше атак від крижаних вовків. Ну, зараз була спроба, але вона не вдала. Ну що ж, переходять в атаку кременчужани. Там Савченко шайбу отримує вже за воротами. Накриває його, як бачимо, гравець вовків. Дуже масовано, ми знаємо, грає у захисті київська команда. Як ми знаємо, також вовки змінили свою прописку. Базувалися вони у Броварах в минулому сезоні. Вже після того, як у вовків, бачимо зараз штраф для крижаних вовків. 23-й номер у складі цієї команди, наскільки розумію, це Кирило Фроленко. Отримує 2 хвилини малого штрафу. Ну, а ми зараз чекатимемо на вкидання ще одне у зоні за затримку суперника Ключкою. Так бачимо, у цьому епізоді Івана Савченка затримав Фроленко. 2 хвилини і Динамо, припрошую, вовки зараз гратимуть у меншості. Це, звичайно, для них аж ніяк не плюс, аж ніяк не перевали. Тим не менше, є кидок і прямо у голкіпера, прямо в Микиту Гордюшина. У цій ситуації варто відзначити крижаних вовків. Ми знаємо, що ця команда і так захищається дуже масово цього поєдинку, а от зараз, перебуваючи у меншості, можливо, маючи більше простору, команда Миколи Сидорова почала більше атакувати, і кидок зараз був прямо у Микити Гордюшина. Вкидання у зоні Кременчука нічого не принесло команді гостей. Шайбу зараз тримає Зайця. Як бачимо, кидок від Кисельова, ще один, але невлучно, і тут ще одне вкидання буде у зоні крижаних вовків. Команда господарів цього сезону не надто часто користується грою у більшості, не надто часто відзначається голами, перебуваючи у чисельній більшості. Зараз, як бачимо, ще більше хвилини залишається крижаним вовкам грати у форматі 4-5. А тут можна замикати. Прекрасна атака від Кременчука, передача від Всеволода Толстушка. І замикання ними ж прекрасне від Олексія Зайцева. Розібрали немов по нотах цю атаку. І загалом команду вовків. Гравці Кременчука опинився вільним Зайцев і на його рахунку вже сьогодні не лише асист, а й закинута шайба. Рахунок уже 3-0. Це вже впевнена перевага. Опинився там вільним. Був вільний кут для Зайцева ближній. Тут не зорієнтувався якось мить Глотов. І це, власне, принесло негативний результат для крижаних вовків. Ну і захист так само варто відзначитись негативно, на превеликий жаль, для вовків боку. Команда Миколи Сидорова зараз не змогла нічого вкоїти проти нападників Кременчука. У нас уже минуло більше половини першого періоду, рахунок уже 3-0. Показує там зараз і вболівальників Кременчука. Звичайно, вони хочуть сьогодні підтримати свою команду у дебютному домашньому матчі цього сезону. Підготували, як ми бачили, перед поєдинком і ефектне шоу повітряних гімнастів у Кременчуці. Ну, а зараз атака може бути хороша правим краєм майданчика у крижаних вовків. Там Савицький затримав. Тут зараз почалася бійка, як ми бачимо. Савицький затримав до останнього Мікульчика. Тут уже приєднався і 23-й Фроленко, який, до речі, вже сьогодні був на лаві для штрафників. Ну і Савицький зараз змушений захищатися. Не без емоцій, зрозуміло, в нашому поєдинку. Ну і тут Фроленко вже вдруге у цьому поєдинку залишає свою команду у меншості. Приклався дуже міцно він до Савицького. Тут бачимо, Савицький спочатку нібито вклав Фроленка, але у підсумку 23-й номер заволодів, скажімо, ініціативою. І вже вдруге за свій поєдинок залишає команду свою у меншості. Тож Кременчук ще раз матиме чисельну більшість. Гратимуть зараз команди у форматі 5-4.
Ну а для Фроленка у цьому сезоні це вже 8-й штраф. Вже 8 разів він залишав свою команду у меншості. Ну і так само Савицький. Так само Микита Савицький, 5-й номер. Зараз буде на лаві для штрафників. Поки у нас пауза в нашому поєдинку. Ну і варто зазначити, що дуже жвавий у нас поєдинок сьогодні. Сьогодні також о 5 розпочнеться матч між харківським «Динамо» та херсонським «Дніпром». Ну і про що зараз розмовляють арбітри з двома капітанами – із Овчинниковим та Красильником. Вірніше, перепрошу, Кривошапкіним, асистентом капітана. Зараз бачимо епізод, коли Савицький, там він, до речі, втримував досвідовий час Мікульчика. Поки пауза в нашому поєдинку, арбітри проводять нараду. Ну, а тут уже і Гриценко підключився до розмови із арбітром. Ви знаєте, якщо говорити про Микиту Савицького, то Савицький цього сезону вже заробив 12 штрафів для себе. Заробив, звичайно, у лапках, тож сьогодні вже він в 13-й залишає свою команду в меншості. Зіткнулися в цьому епізоді два гравці, які дуже агресивно грають проти своїх суперників. Поки у нас ще триває нарада. Ну і ви знаєте, давайте поговоримо про історію протистоянь цих команд. Зустрічалися між собою ці колективи 10 разів. І у всіх матчах, як ми знаємо, Кременчук одержував перемогу. Лише один був матч. Давайте зараз ще раз подивимося на повторі ситуацію, коли затримував Савицький свого суперника Мікульчика, а потім уже і Фроленко підключився. Савицький спочатку завалив на лід 74-го номера, а потім Фроленко вже почав лупцювати 5-го номера Кременчука. Ну так от, якщо повертатися до історії протистоянь, то у першому матчі минулого сезону 7-1 був рахунок на користь Кременчука, після того 9-5. Тож команда Миколи Сидорова знає, як треба забивати, як треба закидати шайби у ворота Кременчука. Після того був дуже гарячий, дуже спекотний матч 7-6. По ходу поєдинку тоді Вовки вигравали з рахунком 6-1. Той матч проходив на арені «Термінал» у Броварах. Але у третьому періоді завдяки прекрасному хет-трику, завдяки індивідуальним діям Севастьяна Карпенка, який зараз, як ми знаємо, вже виступає за Донбас, Кременчуку вдалося вирвати перемогу із гандикапу 1-6, завершити матчі за рахунком 7-6. Тож, ви знаєте, цей матч був дуже яскравим. Лише один поєдинок був, коли крижані вовки не відзначалися у воротах Кременчука. Це був матч, який завершився з рахунком 7-0 на користь Кременчука. Ну, а так, ці команди, згадував я те, що вовки не вийшли далі 1-4 у плей-офф. Не вийшло вони якраз завдяки зусиллям Кременчука. Грали між собою ці обидві команди у плей-офф. І тоді два матчі завершилися загальним рахунком 10-4. У обох поєдинках Кременчук закинув по 5 шайб. У першому матчі вовки закинули одну шайбу, а у другому поєдинку на 5 голів Кременчука відповіли 3 шайбами вовки. Триває у нас пауза у поєдинку. Роз'яснювали зараз арбітри обидвом наставникам дисциплінарні моменти. Ну а ми чекаємо на вкидання у зоні Кременчука. Тож це був дисциплінарний штраф, тож команди зараз, як ми бачимо, вовки зараз грають у форматі 5-4. От який хороший кидок зараз був від Шабанова.
вже допомагає своїм партнерам голкіпер київської команди Глотов. Знову Шабанов. Овчинников. Овчинников був у минулому сезоні, ми пригадуємо, один з кращих бомбардирів у складі Вовків. Намагається зараз відбитися кримичужани. Звичайно, чисельна більшість зараз у команди Гости. Є кидок, але тут на місці був Гордюшин. І, звичайно, хоче київська команда скористатися такою чисельною більшістю, щоб зменшити відрив, який мають від суперника. Микульчик бореться біля борта проти Толстушка. Толстушко з позиції своєму опоненту не програє. Відзахищався зараз кримичижани, і тут уже знову Глотов біля шайби перебуває. Відпасовує на свого партнера по команді. Шапіро. Шапіро просувається вперед Самотужки, але тут Тютченко вкрав просто таки шайбу у свого опонента, а тут Тютченко ледь не завозився. В останню мить йому допоміг Толстушко Грицьких. Підпасовує зараз на Красильникова, передача хороша на Тютченка. Тренується позбутися опіки, одразу двоє хокеїстів його просингують. Ну і тут розпочинає свою атаку вже київська команда, Дворник. Відбувається кримичужани, залишається якихось вже секунда, і Кримичук вже зараз грає в форматі 5 на 5 проти своїх опонентів. У нас залишається 7 хвилин у першому періоді, рахунок 3-0. Дубль від Кисельова і одна шайба від Зайцева. Зайцев і Кисельов поки два найкорисніші гравці для кримичуцької команди. Зайцев, як ми знаємо, відзначився не лише голом, а й асистом на свого партнера, на Кисельова. Ну, а власне, на 25 номера на Зайцеві дав дуже хорошу передачу Всеволод Толстушко. Тут Савченко відпасував на Ворону. Ворона може прострілювати, але вирішив кинути сам, не чекаючи на те, коли ж Гриценко опиниться на п'ятачку. І тут шайба опиняється в пастках Микити Глотова. Ну, а у нас поки реклама на експорті.